Перше за півроку, десь плюс-мінус, повернувся в відпустку до дружини, скучив за нею безмежно, тому біжу, лечу. 23-річний військовий Андрій Лутоцький з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Андрій вперше вирушив на фронт у 2020 році з першою окремою штурмовою бригадою. Зараз служить у 67-й механізованій бригаді в роті вогневої підтримки. Розповідає, воював на Київському, Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Військовий працює замковим, споряджаючим та навідником гармати. Саме важче це більш морально було. Ми не спали, півгодини, що в нас було, це довозка БК, бо нам тільки приїхали, ми все вистріли. Це от були моменти, що ми могли прикимарити, і все одно треба було вже бігти до бою, бо тільки машина приїхала, ще не встигли снаряди дістати, вже треба стріляти. Ворог дуже сильний і, можна сказати таке грішне слово, достойний того, щоб з ним воювати. Ну, звісно, їм недостойно з нами воювати. Вся оця рука, це я забив на війні. І отут на нашій. Андрій розповідає, під час війни почав колекціонувати шеврони. Каже, наразі зібрав 30. Я з дитиною помінявся на цей артилерійський шеврон. Це він ось такий. Попросив мене і мені підбіг, отако приклеїв. Та я щось. Я спочатку не поняв, він мене спочатку стукнув, я так дивлюся цей самий. О. Я кажу, та наша не треба було, це вам на пам'ять. Боєць каже, на фронті завжди думає про дім та дружину, яка його чекає. Пара познайомилася у Полтаві, звідки родом Марина. Через місяць Андрій зробив їй пропозицію руки та серця, в той же день і одружилися. Разом майже 2 роки. Марина Лутоцька каже, двічі приїжджала до коханого на передову. І кожна ця розлука, вона стає дуже тяжкою морально. Бо ти тільки за 15 днів звикнеш до нього, а тут вже знов його немає. Тяжко дивитись на пари, які гуляють. Не знаю, це все дуже морально, тяжко. Марина розповідає, зі своєї гільзи чоловік зробив їй каблучку. Зараз найголовніше – це цінувати кожну мить, каже Марина Лотоцька. Поки чоловік у відпустці, намагаються більше часу гуляти Тернополем. Будемо жити разом, маленьких правосяків робити. Заради перемоги, заради майбутнього, а там далі будемо підтримувати це наше майбутнє. Тетяна Панченко, Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.